Сезон грипу та застуди розпочався. За даними МОЗ, з жовтня з респіраторними захворюваннями до лікарів звернулося вже більше як мільйон людей. Нагадаю, минулого епідсезону перехворіло майже 5,5 мільйонів. Як вберегтися від вірусів та покращити імунітет, розкаже Марія Кагал. Пригостиш мене чайком? Давай, на тарілочку ставлю би. Кожен ранок Адріани з мамою проводять чайну церемонію. Вікторія Фатима натирає в горнятко імбир, ріже лимон і кладе ложку меду. Вона впевнена, така сімейна традиція поліпшує не лише настрій, а й імунітет. Окрім чаювання, сім'я має ще одне непорушне правило. Саме перше правило у нас. Може, підкажеш, яке в нас ранкове правило перше, синок? Треба шрашку швидко пити водичку, шрашку. Тобто, коли ми прокидаємось, ми випиваємо, члени нашої сім'ї, склянку, я теплої води, Адріанчик любить холодної води. Так починається наш ранок. Взагалі, ми, мабуть, так водою і захищаємося. У нас є освіжувач повітря, ми щоночі його включаємо. Тобто, як на мене, саме важливе – це зволоження, це провітрювання і це максимальна кількість води. А ось пан Володимир для зміцнення організму радить вживати більше йодовмісних продуктів і менше солі. А також запевняє, поліпшити імунітет допоможуть трави. Всі трави, які можна вживати, зміцнюють імунітет. Чим вони зміцнюють? Перш за все, вони виводять шлаки. У нас дуже зашлаковані організми, і вони заважають ці шлаки. Біля 8 кілограмів на стінках кишечнику накопичується шлаків. Це такі слизові маси, які нічим не віддереш. Віддирає тільки трава. Трава – це клітковина. У групі найбільшого ризику – люди похилого віку, діти, люди з тяжкими хронічними захворюваннями, надмірною вагою, а також усі, хто працює у велелюдних місцях. Щеплення від грипу лікарі радять робити в серпні та вересні, тобто до початку епідемічного сезону. А також не забувати про правильне харчування та фізичну активність. Желательно принимать в пищу полноценные белки, витамин С, который находится в цитрусовых, калине, малине, смородине и шиповнике. К неспецифической профилактике также относится закаливание. Это физические упражнения, необходимо делать на свежем воздухе, плавание, активная ходьба, желательно ходить не менее 2 км в день. Лікарі наголошують, якщо вже захворіли, дотримуйтесь правил респіраторного етикету. Носіть марливу пов'язку, чхайте і кашляйте в серветку або у згін ліктя. Та обов'язково уникайте контактів з іншими людьми. І, звісно, звертайтеся до лікарів. Кагал Марія, Сініцин Василь, Чеблин Максим, подробиці телеканал Інтер.